Пане Михайле, ну безумовно, давайте розпочнемо із тих новин, які надходять до нас із полів Вільнюського саміту, що стосується, зокрема, військової допомоги, яку нам нададуть і яка озвучена вже, зокрема, що стосується ракет далекобійних типу «Скальп», очевидно, там, ми так розуміємо, Еммануель Макрон сьогодні про це сказав. Наскільки це потужна допомога, тому що деякі західні видання пишуть, що їх може бути півсотні приблизно нам передано. Ну, дивіться, це було очікувано, і ці ракети вже почали надходити разом з Storm Shadow. Наші західні союзники, вони зараз взяли для себе таку практику, що вони говорять про те, коли вже ця зброя надійшла до України. Тому нічого такого сверхъестественного, скажімо так, надзвичайного не відбулося. Водночас, ми бачимо і знаємо, як зарекомендували себе Storm Shadow. Ми про ракети типу «Скальп» не чули ще при їх застосуванні, офіційно цього підтверджено не було. Але, ну, наскільки це розв'язує руки українським силам оборони, от, тому що ми бачили, як працює активно Storm Shadow по тилах, по глибоких тилах нашого противника. Тут питання тільки в кількості, тому що ці ракети не відрізняються одне від іншого. Там є тільки певні елементи, які виготовлені в Франції, ну, локально, тому вони і мають іншу назву. А так, взагалі, це та ж сама ракета, вони її робили разом і приймали на озброєння разом. Питання в кількості, але за деякими даними, деякі західні аналітики говорять, що їх буде більше, ніж 50, і передаватися вони будуть прямо з цих складів французької авіації. Було би добре, бо нам потрібно зараз все і багато. Давайте поговоримо про ситуацію безпосередньо на лінії фронту. І розпочати пропоную із напрямку Куп'янського. Останніми днями там бої особливо активізувалися. І от, власне, вчора мережею пройшла інформація про те, що рашисти мали навіть незначні успіхи біля населених пунктів Вільшани та Куземівка. Водночас Інститут дослідження війни говорить, що, ймовірно, активізувалися так саме підрозділи, оті, які називаються «Шторм». Що можемо сказати, зокрема, про цей відтинок фронту, і чи можемо говорити про те, що вагнерівці, які фактично вийшли зараз з лінії фронту, ну, в тому вигляді, в якому вони були, зараз будуть активніше замінені от підрозділами такого типу. Що можна про них сказати? На жаль, просування росіян там більше, ніж нам говорять про це офіційні особи. І, ну, це нормально в умовах війни, але ж Storm Z – це не основне, що там воює. Зараз там воює кадрова армія, зараз там воюють повітряно-десантні війська, еліта російської армії вже другого набору, тому що перші вже полягли під Києвом практично всі. Оці другі, вони воюють досить активно і, на жаль, там є просування, яке, я думаю, найближчий час буде куповано ударом української армії. Що можна сказати про те, чому їм там це вдається? Чи то у нас там занадто слабка, якщо так можна говорити, оборона, та чи, власне, вони мають там якісь активніші свої сили і підтягнули туди якусь більшу кількість техніки? Які основні фактори? Ну, тут відповідь комплексна. По-перше, у них там найменше так зване плечо комунікації. Вони можуть отримувати зброю і все, що їм потрібно, з території Російської Федерації. Не так, як це на інших напрямках, де це потрібно десь декілька десятків, а то й сотень кілометрів. По-друге, там географічно дуже важко зробити якісь фортифікаційні споруди, там пісок. Пісок, він не дозволяє робити постійні такі фортифікації, щоб закріпитися українським військовим нашим. І тому, крім того, є там всього нерозгалужена частина доріг, там всього 2-3 доріги, яким можна наступати і яким цим росіяни користуються, перекидаючи велику кількість танків, бронетехніку, а ми тим часом такої можливості не маємо.
Водночас, пане Михайле, Інститут дослідження війни знову ж таки підрахував, що Збройні сили України в ході контрнаступальних операцій з початку літа, так вони порахували, і станом на зараз деокупували майже стільки ж території, скільки російські війська захопили більш як за 6 місяців цієї війни. Йдеться загалом за всю лінію фронту, безумовно, але який з цього можна зробити висновок, враховуючи, що оборона противника дійсно потужна, ми говоримо чесно і правдиво про це в наших етерах, про те, що в них був час на деяких відтинках фронту, і його було багато, і вони встигли там серйозно і замінуватися, і окопатися, і все інше. Ну, тут різні такі цифрові моменти, скільки контролювали, скільки не контролювали. Військові такими цифрами вони не роблять це. У військових такого немає. Є тільки такі певні організації, які роблять такі аналітичні висновки, але всі потрібно розуміти, що всі вони мають таку, знаєте, ну, не мають такого особливого підтвердження. Тому що ось ці, наприклад, висновки, вони базуються на тому, що деякі території, які були до цього вже визволені, у цей інститут вивчення війни, він їх записав за те, що вони визволені зараз. Тому я би не став на цих цифрах акцентувати увагу. Так, наступ є, на певних ділянках фронту він досить потужний, але в цілому поки що того, чого хоче суспільство і західні союзники, ми не отримали. Ну, тут треба розуміти, знаєте, суспільство і західні союзники можуть хотіти багато, а на полі бою ми розуміємо, яка ціна сплачується за ці наші бажання. Тому тут, очевидно, треба правильно розставляти пріоритети. Чи ви вважаєте, що одне неможливе без іншого? Ні, питання пріоритетів тут не стоїть. Питання стоїть в іншому, що чим більше це буде наступ, тим більше будуть втрати. Тому що це полупозиційна війна, вона, крім того, призводить і до виснаження як особового складу, так і кількості техніки. І це потрібно визнати, що ту техніку, яку втратили під час блискавичного наступу, вона була б менша, ніж ми втрачаємо зараз кожного дня. Пане Михайле, давайте поговоримо про напрямок Бахмутський. Тут історія про те, були чи не були кадирівці, власне, на підступах до міста фортеці безпосередньо, тому що була інформація від Сергія Черватого, речника Східного угруповання військ, про те, що вони помічені там не були. Своєю чергою активісти руху АТЕШ, які перебувають безпосередньо у складі Збройних сил РФ, звітують, що кадирівці були розбиті на околицях міста фортеці, що там десятки вбитих, поранених дуже багато. Ну і власне, що вони, оці тікток-війська, фактично біжать активніше, аніж безпосередньо мобілізовані. Да? Як ви вважаєте, розв'язка під Бахмутом та, власне, за саме місто фортецю, вона вже скоро? І що ви, в принципі, які робите акценти, коли коментуєте цей напрямок? Ну, перш за все, потрібно розуміти, що мова не йде про конкретні населені пункти. Наприклад, та ж Кліщівка, вона не має стратегічного значення, тому що вона знаходиться в низині, а має значення висоти біля цієї Кліщівки. А говорити про якийсь вогневий контроль цього міста, ну, я би не став. Щодо акцентування уваги на кадирівцях, це такий собі проросійський наратив, який виник після Другої Чеченської війни, коли росіяни вважають і вважають досі, що кадирівці ще найбільш боєздатні сили. І цей погляд, він, ну так, не дуже відповідає дійсності, але він підхоплений нашими ЗМІ. Тому чи були там кадирівці, чи не були кадирівці, чи є у них втрати, це зовсім не важливо. Це підрозділи ті ж самі, які кадрові російської армії, які теж саме несуть втрати, і взагалі вони не роблять погоди на цьому напрямку. Тому, ну, це таке, знаєте, пережовування такої російського наративу, яка йде із вуст, в тому числі офіційних прес-служб, воно, ну, не додає
такого, знаєте, українськості всьому цьому. Але певні там є здобутки, і говорити про те, що ось сьогодні ми будемо контролювати повністю Бахмут або через тиждень, я би не став, тому що росіяни підтягують зараз величезну кількість ресурсів, і про вагнерівців вже не йде. Це кадрові військові, які намагаються грати у війну всерйозно. Фактично їх перекидають з інших напрямків, чи це нові резерви, які свіжими приїжджають з Росії? Ні, це резерви, які у росіян є, які вони перекидують з полігонів Білорусі на окупованих територіях Донецької, Луганської областей, на території самої Російської Федерації. І чому ж Вагнер забрали з фронту? Тому що в їх послугах вони зараз вже, це не потрібно, це відпрацьований матеріал. Маємо 2 хвилини, але про запорізький напрямок, безумовно, хочу запитати. Загалом, які оцінки ваші по цьому відтинку фронту? І, власне, там у ворога фіксується така підвищена тривожність, скажімо, що стосується населеного пункту Роботине. Кажуть, що Збройні Сили там досить активні є. Сьогодні бачили, до прикладу, у Токмаку серйозні прильоти. Ось на тому напрямку ситуація для наших військових краще, ніж є вона офіційна. Просування там більше, ніж малюють офіційні особи. І для цього є певні обмеження, але Роботина вже фактично не контролюється противниками. Я думаю, що сьогодні або завтра нам скажуть про те, що з Роботина вони відійшли. А що стосується тієї бавовни, яка там квітне по напрямку, і в Токмаку, і в Бердянську також? Це дуже цікаво. Це удари по, перш за все, пунктам управління. Більше шкоди нанесено ворогу ударом по Новоолексіївці. Там зараз єдиний склад боєприпасів такого окружного рівня. Тобто там знаходиться декілька тисяч тонн боєприпасів, і сьогодні вночі він був вражений. А оці прильоти, які ми знаємо, про які зараз, це ураження саме казарм і ураження, намагання уразити, знайти саме керівництво всього сектору. І судячи з втрат росіян, про які вони говорять, нам це вдається. Ми їх знаходимо. Пане Михайле, спасибі вам, що ви доєдналися. Михайло Жирихов, історик, військовий експерт, був на зв'язку з Апостроф ТВ.